І ми продовжуємо наш ефір. Далі до нас долучається гість скайпом Тимофій Бадіков, голова правління громадської організації «Платформа здоров'я». Вітаємо вас. Доброго ранку. Говоримо сьогодні, підводимо підсумки 2020 року, говоримо про прогнози на 2021 рік. Що можете сказати в плані, в сфері охорони здоров'я, яким був цей рік і, власне, на якій ноті він завершується? Ну, я хочу сказати, що для людей це, в принципі, рік такий складний, да, для всіх, для економіки, але для охорони здоров'я це дуже такий показовий рік, тому що гроші, якщо потрібно, то можна знайти. І дійсно велика кількість проєктів, велика кількість обладнання, нових відділень і те, що не робилося там десятки років, саме не замічали інфекційні відділення, інфекційні лікарні, то зараз вони, ну, знаходяться в значно кращому стані, ніж на початку року. Тому я навіть, ну, можу сказати, що для України це подарунок, цей ковід, тому що дійсно наша система охорони здоров'я стала краще. Так, можливо, були якісь, ну, ті речі, які можна було зробити краще, але навіть те, що зроблено, це зроблено дуже багато. Ну, і, власне, чи була Україна і українська медицина готовою до ковіду? Початково, наскільки? І ви кажете про покращення, чи треба було чекати цього ковіду, аби все якось організувати і в плані обладнання, і професіоналів, і їхнього навчання? Ну, дивіться, велику кількість, ну, навіть не тільки в державній, да, охороні здоров'я, а і в принципі, якщо от ми бачимо збір коштів, да, на якісь проблеми там конкретної там людини, дитини, да, там, то люди більше це підтримують. А коли йде збір на якісь обладнання, да, на якісь там, ну, такі стратегічні речі, то на це взагалі там дуже складно собі зібрати кошти. А на лікарів щось, ну, якось їх підтримати, то взагалі, да, тобто, ну, люди не об'єднуються. Тому можна сказати, що протягом от останніх там багатьох років, в принципі, охорона здоров'я була на, ну, залишковому принципі, і повага до лікаря була тільки, у тих, ну, у здорових не було такого, да, тобто, що здорова людина, вона, ну, думає, що вона здорова, вона не пріоритизує ці питання, вона пріоритизує, де там поїсти і так далі. Да? А от, ну, авторитету не було, да, так, ну, так званого, до лікарської спільноти. Тому і депутати не вважали за потрібно виділяти потрібні кошти, да, і так далі. Тому, ну, таке ставлення було, воно, ну, воно таке було, да, і воно призводило до того, що фінансування взагалі не було. Чи була готова система? Не була готова, тому що була започаткована реформа медична, але вона не закінчилася, як вона повинна була закінчитися в 2019 році. Ну, з багатьох причин, і починаючи від того, що закон був прийнятий не зовсім той, що потрібен був, там електронна система охорони не працювала, реформували епідемслужбу, яку не вдалося реорганізувати на базі центрів громадського здоров'я на місцях із-за того, що були політичні перепони на місцевому рівні і просто саботували цей процес. Тому що насправді, ну, повинно було як бути, да? Прибрали СЕС, частину функцій віддали там на інший орган, да, на під Міністерство економіки, да, а от саме цю епідеміологічну службу, ці питання якраз протидії, воно повинно було об'єднатися з центром громадського здоров'я повноцінно, і це і лабораторні центри, це і там ВІЛСНІД, це і центр статистики, це центри здоров'я, і вони повинні на місцях обласні створитися повноцінні центри громадського здоров'я, які би могли би це зробити. І, ну, і що ми бачили, що я особисто цим, ну, там питанням займався, я бачив або нерозуміння на місцевої влади, не збиралися депутати там по 5-7 разів просто не для того, щоб прийняти такі рішення, да? І тому можна сказати, зміни почалися, да, а їх не завершили. І от головне завдання в цьому році якраз
було, ну, перевага, да, в тому, що незважаючи на те, що медична реформа не давала можливість нормально фінансувати інфекційні лікарні, уряд прийняв рішення, щоб по окремій програмі фінансувати якраз інфекційне відділення і інфекційні лікарні. Це дуже, ну, класно, тому що дійсно це стало таке рішення, воно, ну, дійсно працює, та, і воно спрацювало. Були доплати для введені доплати для медичних працівників, які працюють безпосередньо в лікарнях з ковідними хворими. І воно дійсно працює. Так, в залежності від бюрократичної машини в кожному з регіонів, вона працює десь краще, десь гірше. І це дійсно проблема в тому, що у нас немає такого так званого рівного доступу до медичних послуг, рівного доступу до тої ж оплати для медичних працівників, тому що у нас є децентралізація. Та, і велике, ну, повноваження передані якраз на місцеві органи самоврядування. Але, незважаючи на це, все одно я вважаю, що наша країна пройшла цей шлях, ну, досить непогано, незважаючи на всі політичні там, і на всі опозиційні там, критики. Я вважаю, що і медики молодці, і міністерство молодці, і, в принципі, суспільство, яке підтримало, і громадські, і волонтери, і міжнародні партнери, які нам дуже допомагає в цьому питанні, і що, ну, я думаю, що в принципі, якщо брати там по підебальній шкалі, то там на четвірку ми точно впоралися, тому що, незважаючи на те, що у нас дуже складна економічна ситуація, да, порівняно там з іншими країнами розвиненими, у нас є такі віддані лікарі, віддане громадське суспільство, яке все ж таки підтримало і державу, і впоралися з цим викликом. Не гірше, ніж інші сусідні країни. Ну і давайте ще поговоримо з приводу вакцинації. Все ж уряд обіцяє у березні вже наступного року отримати перші партії вакцини. Все ж таки, наскільки це реально, наскільки можливо, от ваша думка? Да, ну якщо казати про вакцинацію, є етапність, є конкретно вже прийнятий план, яким чином буде відбуватися вакцинація, хто підпадає під, ну, першу там хвилю вакцинації, другу, третю, четверту, вплоть до кінця, до 22-го року, березня 22-го року. Тобто протягом, ну, від початку до 21-го року, 22-го року буде, ну, чітке розуміння, яким чином проводити. В першу чергу ми отримуємо, країна, вакцину від, ну, так званої там глобальної ініціативи COVAX. Це для того, щоб захистити групи ризику, і в першу чергу це лікарів, які безпосередньо працюють в лікарнях, це і лікарі, ну, і бригади швидкої допомоги, да, які виїжджають, мобільні бригади, ну, ті, хто безпосередньо контактує. Ну і далі вже по групі ризику, це і літні люди, які в групі ризику, це і працівники соціальної сфери, і дійсно і заяви міністерства, головного санітарного лікаря, і Верховної Ради, і президента, і всіх, ну, що, ну, багато дають сподівань, що в нас от дійсно буде процес, почнеться з березня, або там, ну, можливо, на кінці березня. Тобто вакцина приїде, да, але от яким чином, дійсно, коли вже масово почне робитися вакцинація повноцінно, то я думаю, якраз в квітні вже вона повноцінно повинна розпочатися. І що я хочу сказати, що, ну, от про позитив я сказав, а тут я хотів би сказати і мінус, що в цьому році, на жаль, не вдалося ухвалити дуже важливий для вакцинації проєкт, якраз вакцинації від ковіду, це 4142 про систему громадського здоров'я, який якраз повинен дозволити Кабінету міністрів ухвалювати під час пандемії там і так далі, ухвалювати відповідні рішення для того, щоб зробити вакцинацію доступною для всіх громадян і зробити її безоплатною. Ну, щоб дійсно держава могла вакцинувати не тільки тих, хто відповідно до календаря щеплень повинен бути щеплений. Ну, я нагадаю, що є захист в країні від 10 інфекційних хвороб. Зараз уряд хоче ще ввести, ну, вже
навіть плани. З 22-го року буде ще від 11-ї хвороби, да, це від пневмокока. А і дорослі люди там кожні 10 років вакцинуються в дистерію правця. Да. То от коронавірус, він не входить в обов'язкове щеплення, а якщо немає його в обов'язковому щепленні, то держава не, ну, не може, спираючись на ті от нормативні акти і ті закони, нормально це проводити. Або повинно ухвалювати відповідні якісь нове рішення, або ухвалювати закони, або ну, якимось чином шукати бюрократичні шляхи для того, щоб дійсно робити легально і платити за ту вакцину, яка буде надаватися саме дорослому населенню в тому числі. Так? Тому 41-42, я думаю, що це повинен бути першим пріоритетом в новому році для Верховної Ради, для того, щоб вони відкрили всі можливості для нормального розвитку як і системи громадського здоров'я, так і безпосередньо проведення вакцинації. Там я наголошу ще одну маленьку річ, да, що яка зміна в цьому законопроєкті, що не потрібно буде брати там згоду на вакцинацію, а тільки потрібно буде проводити, ну, брати незгоду. Якщо там по тим чи іншим причинам батьки або там люди відмовляються від вакцинації, то вони будуть писати інформовану незгоду. То, ну, як зараз, вони повинні писати і забирати час і у лікарів, і у пацієнтів, і створювати черги для того, щоб заповняти. Ну, якщо ти згоден, то навіщо тобі витрачати час? Тому цю бюрократичну процедури, щоб подивитися на всю країну, да, там велике населення у нас, то це, ну, може прибрати дуже великий час, який відбираємо ми від медичним персоналом, тому це теж дуже важливо. Ну і наостанок, прийдешній рік, новий рік вже на порозі, що хотіли б побажати і собі, і українцям у 2021-му? Ну, я хочу побажати, щоб все ж таки у нас здоров'я і ставлення до здоров'я було саме так, як до здоров'я, а не як до медицини. Тому що здоров'я і медицина – це, ну, досить різні речі. І краще залишатися всім нам здоровими, не потрапляти в лікарні і вакцинуватися, дотримуватися заходів індивідуального захисту, да, впроваджувати заходи інфекційного контролю як у себе вдома, в під'їзді, на роботі, в навчальних закладах є чіткі яких, і побажати все ж таки, ну, бути здоровими і зробити все від себе залежно, щоб і депутати, і місцева влада, і національна влада тримала в фокусі питання здоров'я, і не згадаю, навіть якщо у нас уйде пандемія, щоб оці здобутки, які ми з цієї пандемії здобули в медичній сфері, щоб ми їх не розпорошили, не втратили, і дійсно пріоритизувати це питання було постійно в пріоритеті. Дуже дякую вам за такі прекрасні побажання. Дякую. З нами на зв'язку був Тимофій Бадіков, голова правління громадської організації «Платформа здоров'я».Таким був наш ранок. Дякуємо кожному з глядачів, які сьогодні провели цей ранок разом із нами. Бажаю кожному з вас продуктивного дня і залишайтеся з нами. Також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал та натискайте дзвіночок, аби вам приходило сповіщення про найцікавіше, адже ми для вас стараємось. Також у коментарях можете писати, що подобається, а що ні. До побачення. We'll be right back.